Сутички із поліцією біля будівлі МВС. Активісти-антикорупціонери влаштували одразу 2 пікети під офісами Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Вимагають відставки генпрокурора Юрія Луценка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Мітингувальники закидають чиновникам саботаж розслідувань нападів на активістів, провал реформ та потурання корупції. Антикорупційні активісти також клопотатимуть про внесення Луценка і Авакова до санкційного списку Магнітського. Протестні акції тривають досі. Опустіть людину! Стайте на свою людину! Що ви зараз робите? Відпустіть людей! Сьогодні ми хочемо продемонструвати, по-перше, що прокурор Луценко та Аваков – це є люди, які повинні понести відповідальність за всі свої дії на своїх посадах. І також хочемо продемонструвати, що для суспільства дуже важливо, щоб була оця невідворотність покарання.